Ернест Сетон Томпсон. Доміно скорочено. У сосновому гаю Голдерський гір на високому пагорбі жила сім'я лисиць, батько мати і семеро лисенят. Батько лис полював, а мати лисиця охороняла сімейне вогнище і своїх маленьких діток. Днем діти гралися біля нори, мати навчала їх примудростям життя. Самим жвавим і спритним був лисиня з чорною смужечкою на мордочці на ім'я доміно. За цими іграми акуратно спостерігав, щоб не злякати сімейство Альбер Джукс. Так би все і було, якби не щеня Альбера Гекла, яке злякало лисиць своїм гучним гавкотом, переконавшись, що дітки в безпеці, мати лисиця, проявивши всю хитрість, повела цуценя від нори. Цей час вона не думала про себе, а тільки про дитинчат. Для спритного і сміливого Доміно це був перший страх в його житті. Минали дні безтурботні для дітей. Доміно все більше чорнів, підростаючи, але ось настав і чорний день в їхньому житті. Батька помітили діти Бентона з ферми, якого він крав курей. Вони вистежили лиса і намагалися витягнути з нори лисенят. Але це їм не вдалося. Щоб врятувати сімейство, лисиця всю ніч рила нову нору і на світанку почала переносити в неї дитинчат. Першого вона перенесла доміно, потім сестру і брата, інших не встигла. Хлопці повернулися і підірвали камінь, де була нора. Лисенята загинули. Дві ночі лисиці рили землю, намагаючись врятувати дітей, але марно. На третю ніч вже сама мати рила землю у нори. Вона не могла повірити в загибель дітей, але довелося її горю не було меж. У новому лисому будинку життя налагоджувалось, діти росли, доміну все більше чорніла мордочка. Батьки вчили їх полювати і добувати собі їжу. Але ось в їх розмірне життя знову увірвалася біда. Спочатку в лапи собаки потрапив лисиня а потім не повернувся з полювання і батько лис. Сестра Доміно і він сам вже стали дорослими, ходили з матір'ю на полювання. Але чорно шерстяного лиса Доміно стали цуратися як сестра, так і мати, ось і почав Доміно своє життя лиса одинака. В самостійному житті Доміно багато чому навчився як хитрощів полювання, так і примудростям буття і самооборони. До зими він став пишним звіром, з гарним хутром чорно-бурого лиса, підросла і гекла, перетворившись у велику собаку. Зустрічаючи з нею, Доміно вміло уникав свого ворога. Доміно зустрічається з лисицею білогрудкою, відбивши її у суперника. Вони з білогрудкою почали нове життя, вирили нору, в якій з'явилося на світ п'ятеро лисенят. Доміно приносив їжу і вміло охороняв житло. Біля нори панував мир і спокій. Коли лисенята підросли, вони разом з Білогрудкою вчили їх премудростям лисячого життя. Два рази доміно потрапляє в капкани, але йому вдається з них вибратися і винести уроки, як туди не потрапляти. Лисенята підросли і вже почали полювати самостійно, все більше віддаляючись від батьків, а незабаром почали відокремлене життя. Доміно стає свідком, як гекла нападає на стадо овець і роздирає кілька. Так у багатьох фермах стали пропадати вівці. Фермери подумали, що це справа рук лисиць, і почали готувати на них облаву з собаками. Під облаву потрапляє Білогрудка, але її рятує доміно, ведучи в сторону собак і перехитривши їх. Але собаки все гналися і гналися за лисом, що вибився з сил. І він почав шукати порятунку у маленької дівчинки, у якої він колись хотів поцупити індичку. Доміно припав до ніг дівчинки, просячи про пощаду, і та пожаліла його, забравши в будинок. Але мисливці стали наполягати на тому, щоб батько дівчинки віддав їм лиса. Домовилися, що його відпустять на безпечну відстань і почнуть полювання заново. Доміно відпустили. Собаки на чолі з Геклою кинулися за ним. Погоня досягла річки. Доміно стрибнув на крижину, на другу крижину стрибнула гекла. За цим спостерігав Абнер Джукс, який не дав одному з мисливців вистрілити в лиса. Абнер зрозумів, що загинуть і гекла, і Доміно. Крижини канули в водоспад, але в останню хвилину Доміно перестрибнув на наступну крижину і по крижинах вибрався на берег. Він залишився живий. Його врятувала річка. Гекла загинула. Ось так і закінчилася історія про мужність і боротьбу та подолання всіх негараздів, про людяність і нелюдяність, такі закони природи. Розповідь вчить бути людянішими, любити природу та її мешканців.